Вітаю, друзі! Вчора Верховна Рада провалила так званий закон про OLX. Це законопроект, який повинен був оподатковувати доходи від цифрових платформ. Для чого потрібен був цей закон? Для співпраці з МВФ. Ну і багато хто сказав, що то співпраця? Тут головне, щоб на OLX все було і далі добре. І я, може, навіть і посміхнувся б, якщо б не один нюанс. Від цього законопроекту залежить фактично існування держави. Але конфлікт між Офісом Президента і депутатами, конфлікт між депутатами і антикорупційними органами, конфлікт всередині парламенту призвів до того, що інтереси держави просто поклали на них, що статевий орган. Зараз поясню, що відбулося. Цей закон був потрібен для співпраці, продовження співпраці з МВФ. Урядовий законопроект не підтримали. Що трапилося? В парламенті взагалі сьогодні є 393 депутата з 423, які обиралися. Кількість слуг народу зменшилась взагалі до 228 депутатів. Але якщо мінус декілька ще депутатів, наприклад, якщо ще Одарченко виключать і Куницького, буде 226, ще хтось вийде і фактично монобільшість зникне. Але проблема навіть не в цьому. Проблема в тому, що не було голосів саме за цей законопроект. За невелику кількість часу до того голосували за інші законопроекти, і там було 299 голосів і 284. А тут не проголосували. Виключно 168. Чому? Пояснюю, що відбулося. Депутати не хочуть голосувати через те, що це дуже непопулярний законопроект, через те, що Офіс Президента взагалі хоче скинути все разом з урядом, абсолютно імпотентним урядом, хоче скинути все на депутатів, щоб народ їх ненавидив ще більше. А депутати якось ні. Я скажу, що вони хочуть любові народу, але починають трохи боятися, бо розуміють, що рано чи пізно може прийти до них ця нелюбов у якось вигляді фізичних дій. І вони це добре розуміють. І якщо переважна більшість Офісу Президента вже запланувала собі, куди вони будуть тікати, то частково депутати не хочуть нікуди втікати. Вони вже так тут накерувалися, що вистачить навіть їхнім онукам. Тому не хочуть вони їхати нікуди. Їх все влаштовує в Україні. Ще один цікавий момент. Цей законопроект дійсно потрібен як маркер. Поясню, що відбувається. МВФ – це не тільки кредитор, це ще й маркер. Бо коли МВФ кредитує країну, він якби показує, цій країні можна давати гроші, вона зможе віддати, нормально все прорахували. А тут МВФ каже, не буде цього законопроекту, не буде голосування. Що відбулося? Поясню. МВФ каже, ви хочете гроші, поясніть, будь ласка, як ви будете їх повертати. І наш уряд пропонує, давайте ми закон на МВФ зробимо, податок на МВФ зробимо, а давайте ми податок на відправлення зробимо, а давайте ми там ФОПівців нагнемо, а давайте ми... Так, це не МВФ вимагає, це наш уряд, це вони, такі геніальні хлопці і дівчата, яких поназбирали на різних помийках, і от зараз вони таке пропонують. А приймати це повинні депутати. Депутати кажуть, ми не хочемо це приймати. Більше того, ані уряд, ані депутати не хочуть також приймати, наприклад, додатковий податок на розкіш. Хоча я не можу зрозуміти. А чому? Мабуть, тому що бджоли проти меду не воюють. Також уряд не хоче бороти контрабанду, не хоче боротися з контрафактною продукцією, яку виробляють в Україні, це тютюн і алкоголь, не хоче багато чого ще, їх все задовільняє. Скрутки, темки, схемки, офіси. В цьому зараз живе українська влада. А про те, що Україна може просто не отримати фінансування з 1 квітня, вони воліють не думати. Це ж не їх проблема, це проблеми держави. Зараз поясню, що буде. МВФ, якщо побачить, що закон не прийнятий, бо це ж пропонувала наш уряд, і каже, що, будь ласка, за рахунок цього ми вам віддамо гроші. МВФ каже, так ви ж не прийняли цей закон, тому, вибачте, грошей не буде. А далі європейці кажуть, вибачте, але ж якщо МВФ вам не довіряють, чому ми повинні довіряти? А ці гроші нам потрібні не лише для того, щоб виплатити зарплату
зарплату вчителям, поліцейським, військовим, пенсіонерам в пенсії, все інше. Ні, це ще гроші на війну. Справді, гроші на війну, без яких Україні просто срака. І для того, щоб всі зрозуміли, наскільки це важливо, у нас зараз вже проїдаються гроші за друге півріччя цього року. У нас нема грошей. Ми залежні від сьогодні наших партнерів. Але уряд і Офіс президента вирішив дуже непопулярні рішення скинути саме на Раду. Бо по цим обіцянкам підписався Зеленський і Свириденко. Рада сьогодні розуміє, чим це чревато, і не дуже хоче це робити. Взагалі не хоче. Саме тому і провалили. А ще депутати перелякані. Вони кажуть Зеленському, от ти там Єрмака захистив, йому не вручають підозру, захисти так на само. Бо майже 40 слуг зараз повинні отримати вже не підозри, а судові рішення, далі заставу, ну і ніхто не хоче їх крокувати шляхом гунька. До речі, сидіти на схемах, красти гроші з бюджету вони хотіли, а от відповідати за це не хочуть. Не подобається їм це. Хоча мені навпаки дуже подобається, що коли вони крали з бюджету, особисто під час війни, вони повинні за це сісти. Ну, напишіть, до речі, в коментарях, погоджуєтесь ви з цим чи не погоджуєтесь. Так от, зобов'язання, яке уряд брав перед МВФ, це оподаткування електронних платформ, скасування пільг для посилок менше, ніж 150 євро і запровадження 5% збору після воєнного стану. Довічно. А ще запровадження ПДВ для ФОПів. Все це призведе до, скажімо так, негативних настроїв в бік депутатів, які будуть повертатися до себе на округи. І тут, пам'ятаєте, як у Ільфа Петрова в «Золотому теля». І тут Паніковський зрозумів, що його будуть бити. Можливо, навіть ногами. Тут депутати теж, хоча й не знайомі з класикою ще радянської літератури, відчули, що буде далі. Тому вони перелякалися. Але найцікавіше, що перед парламентом зараз стає виклик. Або розроблення непопулярних законопроєктів самим, які необхідні для траншів допомоги від МВФ, і це треба прийняти до 1 квітня. От хочеш не хочеш, або запропонувати МВФ, де можна отримати ці гроші за рахунок цього. Чого? І тут зразу ж митниця, контрабанда, контрафакт, податок на розкіш, ну все те, що забезпечує сьогодні нашу владу, щоб двушечка на Москву більше не йшла, а йшла в бюджет України. Тоді МВФ дасть гроші, тоді європейці дадуть гроші, інші дадуть гроші. Але бачите, гра в пінг-понг. Депутати просто не хочуть голосувати і вимагають від Зеленського, або хай він сам подає все це, хай сам приймає рішення, або ж захищає їх від НАБУ і САП. Взагалі, це не щось тільки одне, це одночасно, все разом. Отакий пазл у нас склався. І, знаєте, коли інтереси держави відходять на другий план, а свої, скажімо так, схематозні інтереси, і слуги, і Кабмін, і той же самий Офіс ставить на перше місце, то країна через це потрапляє. І саме зараз ми це і спостерігаємо. Тому дуже важливо зараз спостерігати, що буде далі, як вони будуть виходити з цієї історії. Промовчати не вдасться, взяти паузу не вдасться. Часу замало до 1 квітня. Якщо до 1 квітня ми не отримаємо цей законопроект, ну скажімо так, на які гроші жити країні і воювати, відповідь ніхто не дасть, бо грошей цих немає. Це для розуміння, що відбулося в парламенті, тому що переважна більшість прийняла, провалили законопроект і хрен з ним. Ні, не хрен з ним. Тому що цей законопроект зараз, який взяв на себе зобов'язання ще раз Зеленський і Свириденко з її урядом, створює проблему українців. Але ж ці зобов'язання взяли. І без цих зобов'язань ми не отримуємо грошей. Це говорить про те, що коли шоумени і невігласи керують державою, то це призводить до таких наслідків. І, до речі, нагадую, що всіх цих шоуменів і оту шоблу в Верховній Раді обрали українці. Тому не забувайте про це і не робіть в майбутньому таких помилок. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. Окремо подяка за те, що ви і далі підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, підтримуйте ЗСУ і доєднуйтесь до ЗСУ.
От тоді справді все буде Україна. Тож гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую, па-па. Thank you.